сьогодні спеціально для вас торт з 300-літньою історією. Золотисті коржі, повітряний сметанний крем та легкий медовий смак. Для найсмачнішого у світі медовика вам знадобляться цукор, вода, лимонна кислота, харчова сода, борошно, вершкове масло, лимон, яйця, сметана та мед. Приготуйте патоку. Поставте сотейник на великий вогонь, насипте в нього цукор, налийте води та зваріть сироп. Додайте лимонної кислоти, соди та розмішайте. Замісіть тісто. Змішайте на паровій бані масло, цукор, яйця, а потім патоку. Вимісіть. Додайте соду, погашену лимонним соком, а потім борошно і вимісіть тісто. Приготуйте коржі. Присипте дошку борошном і викладіть на неї тісто. Розріжте тісто на 8 рівних частин. Кожну з них розкачайте на пласт. Перенесіть лист пергаменту з тістом на дек.
Випікайте кожен корж впродовж 2 хвилин за температури 200 градусів. З кожного готового коржа виріжте форму. Приготуйте крем. Сметану збийте з цукром міксером. Додайте лимонного соку і ще раз збийте. Додайте меду та перемішайте. Формуйте торт. Тарілку змастіть кремом і викладіть на неї перший корж. Змастіть корж кремом і покладіть наступний. Повторюйте так до останнього коржа. Верхні корж та боки обмастіть кремом. Обрізки подрібніть на крихти в блендері. Виріжте з паперу трафарет. Покладіть на торт і присипте дрібними крихтами або крупними. Залиште медовик на 1 годину за кімнатної температури, а потім поставте його на 2 години у холодильник.